Доброго дня. Про «Укрпошта.Аптека». Декілька слів, буквально 5 хвилин. Уже з липня місяця всі мешканці Полтавської області мають змогу замовляти ліки в «Укрпошта.Аптека». Даний проєкт був запущений компанією «Укрпошта». По-перше, за підтримки, звичайно ж, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства з реінтеграції тимчасово окупованих територій. І основна мета його була це дати можливість всім жителям України, незалежно від того, де вони живуть, в місті чи в селі, мати доступ до якісних ліків. Тому що, напевно, для вас нікого не було секрет, що аптек в селах не завжди є достатньо. Я, наприклад, натрапляю на таку статистику саме довоєнну, там, 2021 року, що у нас на 100 тисяч жителів є 53 аптеки, і з них дві третини – це місто. Тільки 25% аптек припадає на селище і село. Тобто, звичайно, в селі не завжди є аптеки, і не завжди ті громадяни України, які проживають в даній місцевості, мають доступ до ліків, і їм потрібно в'їхати або в найближчий районний центр, або в найближчий місто для того, щоб придбати той самий стромон, там, скафен чи інші якісь препарати. Саме для цього була запущена даний проєкт. Для початку головне, «Укрпошта» отримала абсолютно всі ліцензії, які необхідні для того, щоб здійснити цю господарську діяльність. Тобто «Укрпошта» здійснює торгівлю ліками, роздрібну торгівлю ліками на тих самих умовах, як і всі аптеки, які здійснюють електронну торгівлю ліками. Тобто ми на рівних умовах. Єдине, що у нас досить широка розгруджена мережа відділень, як стаціонарних, так і пересувних, тому ми можемо доставити ліки в будь-яку точку України. Крім цього, в «Укрпошта аптека» можна замовити не просто ліки для себе, але й ліки в рамках програми «Доступні ліки». Тобто це або безкоштовно, або з невеликою доплатою. Загалом, нині в «Укрпошта аптека» може запропонувати найменування близько 20 тисяч різних ліків. Це ліки як безрецептурні, тобто звичайні ліки, так і рецептурні, які ми можемо прийняти, якщо у клієнта є електронний рецепт. Єдине, що ми не торгуємо інсулінами, наркотичними засобами, психотропними, прекурсорами, сильно діючими отруйними засобами та медичними імунобіологічними препаратами. Не знаю, що таке, але ми не торгуємо. Тобто всі інші ліки, будь ласка, можемо замовити і можемо доставити. Як взагалі безпосередньо можна замовити ліки «Укрпошта»? Аптека – це досить просто, всього два кроки. Перший крок – беремо телефон, набираємо гарячу лінію «Укрпошти» 0800-300-545. Вибираємо меню «З'єднати з оператором «Укрпошта аптека». У нас окрема лінія колл-центра виключно для замовлення даних ліків. Після з'єднання з оператором замовляємо ліки. Якщо це ліки рецептурні або в рамках доступних ліків, клієнт обов'язково повинен зазначити, продиктувати номер електронного рецепту, це 16 цифр і літер, і 4 цифри – це код погашення даного рецепту, для того, щоб ми могли його погасити і далі виписати дані ліки. Після цього дане замовлення переходить на наш склад лікарських препаратів. Працівники «Укрпошти» формують дане замовлення у вигляді звичайної посилки, йде вона як «Укрпошта Експрес». Доставка по Україні безкоштовна, незалежно від суми замовлення. І ця посилка йде на найближче відділення «Укрпошти». Коли посилка прийшла, клієнту приходить смс, що прошу притягнути п'яте відділення, забрати посилку. Якщо ліки по доступних ліках безкоштовні, просто забирає посилку, якщо там якась доплата, робить доплату і забирає. Тобто досить максимально просто, максимально ефективно. Доставка ліків по Україні, якщо взяти села, це до 7 днів, тому що більшість, звичайно, замовлення, ми розуміємо, це буде в сільській місцевості, де працюють пересувні відділення. Пересувні відділення не приїжджають кожен день в кожне село, там є певні маршрути, тому в залежності від того маршруту до 7 календарних днів буде доставка ліків. Особисто мій досвід клієнтський, коли ми запустили цей проєкт, я зробив замовлення в Полтаву, то робив замовлення в вівторок об 11, в середу о 17. Мені вже прийшла смс-ка, що можна забрати. Тобто, в принципі, між обласними містами, між Києвом і Полтавою доставили за добу. З селом трішки далі, більше буде. На майбутнє плануємо запустити і окремий сайт «Укрпошта.Аптека», де клієнт може замовити ліки не без зв'язку із колл-центром, але трошки пізніше вже запустимо, можемо ще розібратися, вже більш детально говорити, що вийшло, що не вийшло, і ще далі йдемо. В принципі, все. Якщо питання, я прошу.
А в такі віддалені села, пересувні відділення, скільки разів тиждень, один-два? По-різному. Все залежить від того, яке це село, скільки там населення і скільки безпосередньо послуг ми там надаємо. Бо можна бути населення десь 100 чоловік, але там буквально дві пенсії, там три газети і два платежа, там ми менше. Тобто ми наші маршрути побудували так, щоб максимально поєднати два моменти. Перший – кількість населення, другий – кількість послуг в цьому населенні. Тобто переважно, якщо, наприклад, взяти село в районі 100 чоловік, це два рази в тиждень. В середньому. Якщо там до 100, може бути один раз в тиждень. Є окремі хутора, де там залишилося буквально там, до 10 чоловік, там ми можемо один або два рази в місяць. Ну це до їх таких там по Полтавській області, може на пальцях одної руки вистачить, дуже мало. Зазвичай два рази в тиждень – це найпопулярніший маршрут, який є по області, десь ми приїжджаємо. Або вівторок, наприклад, четвер, або там середа, субота, ну так, то таким чином. Я думаю, що часто будуть робити замовлення, там вже літні люди. Mm-hmm. Як це буде відбуватися? Це тільки треба по телефону зробити замовлення, чи можна десь написати цей список? Тому що це ж ліки там такі бувають різні. На даний момент ми допомагаємо. Тобто, так, дійсно, це багато літніх людей, особливо в селі. Тобто, коли наші відділення приходять, вони допомагають. Тобто, не разом. Або прямо свого телефону телефонують на кол-центр, бабуся каже, що потрібно, а ми замовляємо і допомагаємо їй тоді сформувати це замовлення. Тобто, звичайно, це так відбувається. Тому, в принципі, гарна ідея. Можемо подумати, як об'єднатися із, можливо, з ФАПами, з ПМСД, для того, щоб це трошки збільшити і допомогти їм, і нам цю роботу не важко. Поки що це тільки? Поки що тільки в телефонному режимі, так. Поки що сайт планується навіть в процесі тестування, розробки, не те, що пізніше буде. Зараз тільки телефонний режим. А сайт, це що планується, це там буде тільки якась інформація, чи можна? Замовлення, це чисто для замовлення, так. Тобто там можна і номер рецепту прописати, і в принципі буде структурне замовлення, тобто так. Тобто, ну це поки що в процесі. Ще можливо?